Дніпропетровськ напередодні великого прибирання. На наймасштабніший суботник 20 квітня чекають не менше 50 тисяч ентузіастів. Серед них представники екологічних громадських організацій, чиновники усіх рівнів, робітники підприємств, а також прості мешканці. З мітлами та лопатами вони наводитимуть лад у парках та скверах, у балках та на вулицях. Всім учасникам видаватимуть рукавиці і мішки для сміття. Задіють також комунальні служби та техніку для збирання та вивезення непотрібу. Зона робота по прийомці того мусора, що буде зібран на дні довкілля. Привлечені також будуть компанії-перевозчики і транспорт комунальних служб міста. Порядка 40 единиц техники будет задействовано. Практически все районы города будут охвачены общественными организациями экологическими, которые заявили желание привести территорию города в надлежащий санитарный порядок. Не оставим без внимания все эти точки, где они были когда-то у нас проблемными.